Київ Інтерактив зі Світланою Василенко. Привіт усім, хто налаштувався на Київ 98 FM. Моє вітання усім тим, хто з нами на YouTube-каналі Київ 98 FM. Київ Інтерактив. Це ваша можливість доторкнутися до того, про що ви багато де й не почуєте. А можливо, про дещо ви почуєте тільки тут, тому що це буде такий собі ексклюзивчик. Звати мене Світлана Василенко. Ви пам'ятаєте, я найбільше люблю на YouTube-чику, коли ви ставите пальчики вгору моїм відео, коментуєте, пишете, підписуєтеся на нас, на наш канал і взагалі перебуваєте з нами на одній хвилі Київ 98 FM. Сьогодні ми будемо говорити про покоління українців, про теорію поколінь українців, яка знайшла своє відображення не тільки у наукових роботах, у якихось творах, у фотографіях живих людей. Це не просто щось там десь у фотошопах. Це щось дещо неймовірне і ексклюзивне. Я сама ще не до кінця розумію, що це, але я знаю, хто його ідейна натхненниця, тому я знаю, що це просто неймовірно круто. Як то кажуть, з пилу з жару Марта Мольфар сьогодні у цій студії. Авторка проєкту «Українці XYZ. Звички, смаки, побут». Радіоведуча, сценаристка, людина, яку ви чули на Київ 98 FM, телеканалі «Київ 3/4». Проєкт, нагадую, для тих. І людина, яку ви чуєте щодня з приймачів, з телеекранів. Людина, чиїм голосом говорять дуже-дуже багато людей. Привіт тобі! Привіт, Світлано, дуже рада тебе бачити знову, і ти обіцяла ексклюзивчик, тому я також хочу сказати слухачам і глядачам YouTube-каналу, що обов'язково ексклюзивчик для тебе буде, і це не тільки тому, що Київ Інтерактив – це одна з найбільш рейтингових програм телеканалу Київ, я це вже знаю, а просто тому, що ну для тебе, я тебе дуже люблю, поважаю, і тому ексклюзив я просто гарантую і обіцяю, що буде інформація, якої більше не буде ніде. Дуже дякую, я люблю ексклюзивчики, а тебе я в ефірі люблю ще більше. Власне, що у нас є? Гліб Лук'янець, людина, яка допомагала нам виставляти картинку, тому що ця людина про картинку, напевно, знає все. У нас сьогодні засновник Google Foundation, українсько-польський кінопродюсер, фільми були номіновані багатьма європейськими фестивалями, і дуже-дуже багато речей, ті, що пов'язані з візуалом, за це відповідає Гліб, так? Доброго дня. Привіт тобі. Власне, почнемо з ідеї. Хто, як не Марта, може видати таку ідею, яку потім сама розкрутити, долучити до цього дуже крутецьких людей і реалізувати? Як на мене, ця ідея – це зовсім нестандартне рішення до того всього, що можна видати, як на мене. Тому що одна справа – розказати, зовсім інша справа – написати, і зовсім третя справа – створити так, щоб це було зрозуміло і цікаво. Отже, звідки ідея у тебе ця? Дякую. Правда, ідея спочатку народилася у мене через те, що я просто дуже люблю вернакулярну фотографію. Вернакулярна – це таке лайливе слово. Ну, я сама скажу чесно, що я дізналася менше, ніж деякий рік. Я дізналася кілька місяців, що таке вернакулярна фотографія. Тобто ти знала цю фотографію, але я не знала, що вона так називається. Так, я захоплювалася цим давно, але те, що це саме називається вернакулярна, дізналася тільки, що я поясню всім. Вернакулярна – це любитель, аматорська, це може бути і сучасна фотографія, але я більше захоплювалася старими фотографіями. Ти знаєш, що в мене є колекція старовинних листівок, старовинних світлин, яким вже більше ніж 100 років, але мені дуже захотілося зберегти побут 90-х, нульових, 10-х, а саме 30 років незалежності України. І я поясню, чому. Ми зараз дуже стрімко переходимо в цифру. Я навіть знаю точно, що у нас майже половина, а може навіть більша половина тих, хто зараз нас тобі чує і дивиться, це люди, які контент беруть в інтернеті, тобто дивляться нас зараз на Ютубі. Тому майже все відцифровується, але є деякі моменти, які просто не можна відцифрувати, або ніхто не хоче це робити. У нас коли з'явилися комп'ютери, ну і інтернет? Ну, скажімо так, що відцифровка почалася бути активною десь в нульових, ну, а якщо масово, то це десяті. Тобто
нульові і 90-ті, вони були не в цифрі. Саме тому це якраз був проєкт до 30-річчя України, до 30-річчя Незалежності. Ми вирішили зробити це те, що не робить ніхто, тому що зазвичай що робиться до ювілею будь-якої держави? Це робляться якісь історичні підбірки, нові підручники, якісь звіти політичні, історичні, або навіть якщо це особисті історії, то це історії якихось історичних діячів, письменників там і так далі. Ну, все так гладенько так, і паркетно. Так. А ми прості люди. Ми зробили навпаки. Так, ми зникаємо нікуди. Але ж наше життя – це також це картина того, які ми є. Тобто ці старі світлини, які я збираю, які мене цікавлять, коли ти роздивляєшся цю світлину, там просто, наприклад, старовинна світлина, просто мама збирає свою донечку, вдягає. Це неймовірно цікаво роздивляється. Ну, починаючи від одягу, уявляєш собі, 100 років тому, навіть більше там, 120-130 років тому. Ці всі деталі одягу, ця кімната, де це відбувається, що там стоїть на столику, що там впало на підлогу. Це настільки цікаво, такий раптовий, знаєте, як коли була мала дитина, мені було дуже цікаво, я думала, що це збочення, але потім виявилося, що це багато хто робить. Мені було дуже цікаво дивитися у чужі вікна. Ну, я не залазила, не задивлялася, але там, коли тебе батьки вели у дитсадочок, і ти там пленталася за ними, там вони тебе тягли, а я роздивлялася вікна. І за кожним віконцем було маленьке життя. А ти придумувала історії? Я придумувала історії. Так, особливо, коли в потязі вночі ти їдеш до бабусі у Полтаву, коли ти проїжджаєш. Ось цей починаєш їхати від центрального вокзалу, оці перші будинки ось там, і відразу вигадуються історії. Це точно. І ми вирішили зібрати ці віконця і поєднати в книгу. Спочатку була ідея книги. Тобто ось ця книга зараз, я не знаю, куди показати. Я знаю, що в нас дуже класний, мій улюблений режисер Ярик зараз працює з нами. Ярик, дуже дякую тобі. Спочатку була ідея книги. Зібрати це все разом і проаналізувати по різних розділах, наприклад, там вулична мода, їжа і так далі. А потім, завдяки продюсеру Глібу Лукінцю, з яким я поділилася цією ідеєю, це вирісло у великий мультидисциплінарний проєкт. Ну, я думаю, що, Гліб, ти краще за мене розкажеш, і як ми команду збирали, і що, крім книги, є в проєкті. Глібе, от коли прийшла Марта, почала розказувати, що вона хоче зібрати віконечка за 30 років незалежності, твоя реакція? Ну, мені ця ідея дуже була імпонічна з самого початку, бо я, в принципі, сам слідкую за іншими людьми, так і в своєму приватному житті спостерігаю. Мені це цікаво. І професійно документалістика в кіно мені дуже цікава саме як продюсеру. Мені здається, саме документалістика – це такий новий жанр, це, звісно, не новий жанр, але зараз він набув зовсім інших, можна сказати, масштабів в світі, бо технічно вже знімальна група має можливість працювати з невеликою апаратурою, переносним освітленням і, в принципі, дуже малою командою, тому замість того, щоб будувати історії художні, можна будувати художні документальні фільми, де історія є реальністю, яка фіксується просто тут і зараз. І це мене надихнуло на те, щоб розвинути цей проєкт ще до фільму. Зараз це переросло все в повнометражний фільм, режисеркою якого є Аделіна Борець. І я сподіваюся, кожен українець буде мати можливість побачити цей фільм і у прокаті, і світова спільнота критиків, професіоналів буде можливість мати його побачити і на фестивалях. Ну і ще ми вирішили піти далі і розвинули проєкт до цифрового музею, який теж є такою діджитал-складовою Україна XYZ, де кожен може зайти і просто подивитись в інтернеті цей весь зріз українців за 30 років, їх приватних, скажімо, архівів.
А я додам, що не тільки подивитися, а й додати свою світлину. Я скажу чесно, що до цієї книги ми, я розкажу потім, якщо Світлана запитає, як ми збирали світлини, і одразу забігаючи наперед, хочу сказати, що тут є Світлана, також дуже вдячна тобі. Я сказала, що тут прості люди без зірок, але декілька зірок є. Є зірка Світлана Василенко, вона також є у цій книзі, але тоді, коли вона ще не була зіркою. Так, здається, там моя університетська фотографія. Так, так. Так, ну це дуже цікаво, дійсно. Там є, наприклад, Фозі, танок на Майдані Конго, там є дехто з акторів, там є дехто зі співаків відомих наших, але вони потрапили не через те, що вони... Ми взагалі хотіли не брати селебов, як кажуть на жаргоні, тобто відомих людей, взагалі вирішили не брати жодного. Але просто деякі селеби нам, ти також, надали такі цікаві світлини, які ми просто взяли, тому що це дуже цікаві світлини. Не через те, що там не просто ті люди, а вже відомі, знамениті, а через те, що це дуже цікаві фотки. І я не встигла додати, що в музеї, про який розповідав Гліб, може додати свою особисту світлину із власного домашнього архіву абсолютно кожний, хто зараз нас чує, хто хоче, може додати. Тобто просто треба зайти на сайт українці XYZ, ну, от так, як ви, ті, хто з нами на Ютубі, бачите назву цієї книжки. Так, українці XYZ, так називається сайт, і там є українці кропочка XYZ. Так. І там є відкрита зала, куди можна додавати свої світлини, щоб також залишитися в історії України в такій неформальній. Тобто є підручники, є офіційна історія, а є історія повсякденна, неофіційна. Те, що випадає з поля зору, те, що ніхто взагалі не зберігає, але все ж таки це варто того, щоб доповнити картинку, тому що наш побут, те, що навколо нас є, це про нас. Але про нас ми збирали не просто про нас, а лише про молодих людей ми це збирали. Це не ейджизм, я просто поясню чому. Щоб, ну, можливо, у нас, до речі, є відеоролик, в якому дуже стисло, там за хвилину ми розповіли про цю книгу. Якщо ти не проти, можна показати. Ми його побачимо обов'язково, цей відеоролик, власне, подивимося, задля того, щоб більше побачили, візуалізували. Привіт! Вам вже є 18? У свої 18 який одяг ви носили? А ваші батьки? Якими плакатами прикрашали стіни? А килим на стіні застали? Ми зібрали разом деталі повсякдення з 1991 року і по сьогодні, щоб дослідити, як змінилися молоді українці за 30 років. Чи правда покоління іксів, ігреків, зетів зовсім різні? 3000 світлин, вернакулярних, тобто повсякденних фотографій, та серії знаних фотографів. Понад 500 з них увійшло в книгу. 10 розділів з аналітикою та ілюстраціями. Вулична мода, їжа, техніка, звички, дозвілля, житло, міста, торгівля, секс і гендер, громадська активність. Автори книги – Марта Мольфар і Андрій Дослів. І книга, і цифровий музей побуту двомовні – українська та англійська. Долучившись до проєкту, ви допоможете розповсюдити примірники по бібліотеках світу і матимете у себе паперову машину часу. 30 років пролітають за 300 сторінок. Власне, як збиралися ці фотографії? Я то знаю, як вони збиралися. Розкажи тим, хто не встиг долучитися, але я думаю, що українці підуть далі, і років так через 10-15 ти з іншого боку подивися на тих українців. Може. Як? Ти кидала клич в інтернет? Розумієш, ну я не просто хочу, я маю обов'язково сказати і дуже хочу подякувати Українському культурному фонду за те, що за підтримки саме Українського культурного фонду це стало можливим. Спочатку у нас була ідея зробити такий великий загальноукраїнський національний конкурс, саме щоб по темах, по побутових якихось темах люди нам надсилали світлини, що брали в своїх домашніх альбомах. Більше того, ми хотіли там такі зробити суттєві винагороди, тобто обирати найкращі світлини. І дійсно там грошові винагороди мали бути досить великими для того, щоб стимулювати людей все ж таки полізти в архіви, потросити їх і вибрати свої світлини.
І це було б дуже круто, тому що коли ти лізеш з метою там знайти якусь конкретну світлину в домашніх архівах, ти просто тебе затягує, ти вже зависаєш у цих світлинах, ти починаєш згадувати, рефлексувати, порівнювати з сьогоденням. І якщо це світлина твоїх батьків, ти запитуєш, а хто це, а що це, а де це. Тобто ти посилюєш своє знання про своє коріння родинне. Це дуже така була би класна справа, але, на жаль, через терміни там, ну, були деякі проблеми саме в Українському культурному фонді. І, ну, з невеликим запізненням там з усіма підписали договори. На книзі нашій, на фільмі це запізнення ніяк не відзначилося, але, на жаль, ми вже не встигали провести загальнонаціональний український конкурс, і ми мали, ну, відмовитися від цього. Тому ми переформатували, ми зробили музей, і все ж таки ми дали таку можливість долучитися, просто не перед, а постфактум, тобто долучитися може і досі кожний до нашого музею і надати свої світлини, але різниця в тому, що просто вони вже не потраплять у цю книгу, бо вона вже надрукована. Ну і я скажу, що спочатку ми планували велику винагороду, я дуже рада, що цього не сталося, тому що я тоді просто не уявляла, як важко вибрати наприклад, три найкращі світлини там з усіх. Нам надіслали, ми зібрали без конкурсу, без винагород, більше, ніж 3000 світлин. Якщо б був конкурс і винагорода, я думаю, це було б 30 тисяч. І ми просто там потонули би, ну, то, ну, ми б, звісно, не потонули, ми б якось виплали, ми б обрали багато класних світлин. Але як обирати найкраще? За якими критеріями? От як обирати, наприклад, мене завжди трошки тратують конкурси краси. Які критерії краси? У спорті там простіше. Перший прибіг до фінішу, ти перший переможець. Прибіг, ти переможець. А оці всі суб'єктивні конкурси, це дуже важко, тому що немає суб'єктивні критерії, це погані критерії. Тому я дуже рада, що таким чином у нас з одного боку у нас не було такої примусової загальнонаціональної рефлексії, але вона буде по бажанню, і ми не будемо відзначати переможців, що також є маленькою перемогою. З 3000 скільки увійшло в друковану версію? Тут трошки більше, ніж 500. На сайті більше фотографій. І хочу сказати, що світлини у книзі і на сайті не зовсім перетинаються. Тобто є світлини, які є тільки у книзі, є світлини, які є тільки на сайті. Тобто все ж таки це різні продукти. Ну і сайт це те, що може долучити, ну, про сайт. Мені здається, взагалі, цей сайт і його можливість такого відкритого вікна, що кожен може долучитися до проєкту, вже коли проєкт певним чином сформований, навіть задає такий тон, саме яких світлин ми очікуємо, бо якщо б це, наприклад, був конкурс, так як казала Марта, то, можливо, його формат треба було якось би нав'язувати людям, треба би було якось уходити в якусь формальність з цими винагородами, призами. В нас зараз по факту вийшов такий більш простий, відкритий формат, який характеризує саму сутність проєкту. Тобто в нас зараз форма абсолютно співпадає з місту. І кожен, я сподіваюся, що цей цифровий музей буде існувати багато років, люди будуть додавати, це буде своєрідним таким додатковим джерелом в майбутньому пошуку цієї інформації, як жили українці в 2000-ні, як жили українці в 90-ті, потім, можливо, як жили українці в 30-ті. Це абсолютно унікальний продукт. Це, по суті, ви полегшили життя отим майбутнім історикам і досліджувачам нації. Досліджувачам нації і, можливо, культурологам, гуманітаріям, а також іноземцям, бо дуже важлива складова – це двомовний проєкт. Він двома мовами – українською і англійською. І тут ми підходимо до найцікавішого. Я обіцяла тобі ексклюзив. Я хочу сказати, що ексклюзивна інформація, я, до речі, дуже раджу, може, навіть ти якось зробиш ефір у нас, перекладами займалася Вікторія Мілковська, це ірландська письменниця українського походження, дуже цікава людина. Я їй дуже вдячна за те, що вона взялася за цей проєкт, долучилася, вона робила авторські переклади. І тут було
найскладніше, тому що деякі речі зрозумілі нам, їх треба було пояснити англійською мовою. Наприклад. Так, щоб, наприклад, Вікторія розповідала, що найважкіше було слово, для, тобто не розуміла до останнього, навіть вона як не пояснювала, кравчучка. Тобто це було найскладніше слово, яке дійсно не розуміла. Вона зробила титанічну просто працю, вона дійсно зробила так, щоб це було зрозуміло. Більш того, Вікторія збирала фокус-групи гуманітаріїв європейських, на яких тестувала свої переклади. Чи все зрозуміло? Що викликає запитання? Тобто, Вікторія, я дуже вдячна за те, що вона підійшла дійсно як третя авторка проєкту, не проєкту, а книги. Чому я кажу третя авторка? Тому що наш продюсер Гліб Лук'янець, але у книзі два автори. Це я, Марта Мальфар, і наш арт-директор Андрій Дослів. Якщо б не було Андрія, це була б зовсім інша книга. Андрій – дослідник-художник, дослідник вернакулярної фотографії. І те, як він поєднав ці світлини у цій книзі, це те, як він відбирав, те, як він над цим працював, це ну, теж дуже така велика праця. Я дуже вдячна Андрію за те, що він це зробив. Він зробив цю книгу арт-об'єктом. Якщо комусь пощастить цю книгу мати, ми дуже маленьку частину, от, ну, я не знаю, там одну, ну, десяту, я не знаю, там, може, трошечки більше накладу ми віддамо на краунфандинг, і можна буде придбати невелику кількість екземплярів, примірників можна буде придбати ну, за донати на краунфандинговому майданчику «Спільнокошт». Але більшість ми безкоштовно роздаємо, третину за кордон, третину тут по наших бібліотеках, по культурних закладах і майже третину, ну трошки менше, авторам, хто надав свої світлини. Так ось, я хочу впевнено сказати, що, як на мене, це просто самостійний арт-об'єкт. Я дуже сподіваюся, що він буде оцінений також на різних книжкових там виставках, конкурсах і так далі. А ексклюзивчик про переклади дуже цікаво було спостерігати. Я думаю, що Вікторія Мілковська може навіть про це окрему книгу написати, або хоча б ефір з тобою. Ну, ти можеш з нею зробити ефір, якщо захочеш. Вона колись працювала радіоведучою в Україні, до того, як переїхала в Ірландію. Як сприймали інформацію про українців іноземці? Тобто, по-перше, що вони сказали, що у нас таке відчуття, що досі існує залізна завіса, тому що ми нічого про вас не знаємо. Залізна... Ну, тобто тільки тепер вона з їхнього боку виходить. Так, так? Ми багато про них нічого знаємо, вони мало знають про взагалі нас. Взагалі майже нічого. Тому для них це було як відкриття іншої планети. При тому дуже цікаво, що на тій іншій планеті, яка їх, до речі, дуже зацікавила, абсолютно всі, 100% людей, іноземних гуманітарів, які були у цій фокус-групі, 100% сказали, що коли закінчиться локдаун, закінчиться пандемія, вони приїдуть в Україну. Чому? Їх зацікавило, вони захотіли побачити, їм стало цікаво, вони нас полюбили через цю книгу. І це, ну, це дуже мене надихає, я вважаю, що це дуже великий бонус нам за нашу працю, те, що все ж таки ми намагалися, щоб так було. І ми цього досягли, нас полюбили. Хоча ми без прикрас, розумієте, це без глянцю. Тобто ви коли побачите цю книгу, там дійсно без глянцю, там таке, наприклад, я Ну, знаєш, тоді фотошопу не так було. Так, я тобі скажу чесно, що ми, наприклад, шукали світлину телефону автомату. Угу. І ми не могли знайти. Де ми не шукали, ми не могли знайти. Я відшукала у себе. Але знаєш, де я відшукала? Зрозуміють лише ікси, ну ми ще поговоримо про покоління, зрозуміють лише ті, чия молодість, не дитинство, а саме молодість, там прийшлася на 90-ті. Ті, хто встиг народитися ще в радянській країні, але вже доросліша в Україні незалежній. В мене була така коробочка, ну, надрукованих світлин, нікому не показувати, бо я тут страшна. Викинути мені. У кожної дівчини є така коробочка. Та, зараз немає, бо зараз ти. Ну, зараз я можу відфотошопити і повикидати. А у нас, у дівчат, які існували, у яких були фото ще до фотошопу, така коробочка, я думаю, що була у кожної другої. І от саме там я знайшла цю світлину, яка там, де ми в Одесі, і там я розмовляю на телефон автомати, я розмовляю по телефону просто на вулиці.
І хочу сказати, що як мені не подобалася ця фотка, я не знаю, чому я її не порвала, не викинула, тому що мені хтось казав, що не можна рвати фото, це погана прикмета. І я оце не стала рвати, просто заховала. І її Андрій надрукував на повну сторінку, тобто майже на розворіт. Тобто я свої комплекси вже подолала. Але відчуття від тієї фотографії, ти досі там страшненька за відчуттями? Ну, я себе уявляла трошки іншою. Ну і на різних світлинах ми всі по-різному виходимо. Так ось, я просто розповіла про цю ситуацію, про цей маленький момент, тому що там без прикрас, такі, які ми є, навіть в домашніх халатах і в домашніх капцях. І ірландці, британці, французи, які дивилися цю книгу, вони були настільки вражені, і це було, знаєте, таке мі-мі-мі, коли це ти бачиш милу, але недосконалу людину, ти її починаєш любити більше. Тому що досконалість, вона трошки... Вона холодна, вона не приваблює. Ти можеш захоплюватися красою чи там гармонійними лініями, якщо це йдеться про досконалості. Але саме симпатію людську викликає те, що хоч трошечки недосконало, те, що таке людське. Ти знаєш, от зараз я тебе слухаю, і мені вже захотілося полізти до своїх старих альбомів, своїх сімейних альбомів. Я дуже-дуже у багатьох, впевнена, зараз виникає ось таке відчуття. До речі, які роки найчастіше надсилали? От який ти період? Знаєш, 90-ті і сучасні, і 10-ті. Майже провис по нульових. Я не знаю, чому. По нульових провис, причому не просто по фотоконтенту. Я хочу сказати, що коли ми проводили круглий стіл, також по темах, ми говорили про музику, про моду, про техніку 90-х і так далі. Ой, 90-х. Бачиш, навіть я зараз, мене зациклило на 90-х. Про 3 десятиліття. І я побачила дуже цікаві, в мене такі висновки. Там ці висновки не прописані окремо, це саме той ексклюзив. У нас, якщо говорити, я тільки про Україну зараз кажу, я не про світ кажу, тільки про нашу незалежну Україну. 90-ті – це часи, ну, з одного боку, занепаду, там, жах, немає грошей, немає чого їсти, дефіцит, з одного боку. Але з іншого боку, 90-ті – це часи, коли Україна набувала, в 91-му набула незалежності і почала розправляти плечі, як той Атлант. Я хочу сказати, що саме 90-ті, вони дуже активні, вони революційні у музиці, у моді українській, у сексі. Саме 90-ті – це сексуальна революція в Україні. Тобто 90-ті – це вибух за вибухом, вибух за вибухом. Чого тільки варта мода? Так, ми відчували себе сміливими, вільними. Крутими. Це зараз, ну, мені здавалося, що 90-ті, ну, це таке щось. Ти знаєш, тепер я, от, поспілкувавшись з тобою, зрозуміла, чому те покоління, кому зараз 18-20, навіть 16-20, так пруться від 90-х наших. Так, причому, ти знаєш... Напевно, через ту енергію, яку ми переносили їм. Причому, сміливості, незалежності. Так. І у Росії, і в Україні дуже різні підходи до 90-х. Росія зараз використовує, там теж тренд 90-ті, але там така ідеологічний такий план, що ми показуємо вам 90-ті, дивіться, як там було погано. Там було незалежно вам, ну ви себе почували вільно, без Путіна, вільно, але подивіться, не було чого їсти, не було чого носити, не було чого купити, не було за що купити. А зараз у нас все є. Так, зараз у нас диктатура, але все є. Тобто там така мета, у нас інша мета. Я хочу сказати, що 90-ті – це вибух саме незалежності і революційних винаходів. А от нульові – це провис в Україні. Це нульові провис, якщо казати, я зараз тільки беру культурологічну складову, я не беру там політику, я не беру економіку, я беру тільки культуру. Провис, тому що це величезний вплив Росії. Тобто, якщо в нульові музика у нас тут всякі там Зев'йос, Скрябін, ну, дуже багато... Чую тільки варта територія А. Так, територія А. Анжеліка Рудницька зробила дуже колосальну справу, їй велика подяка за це. Нульові – це вплив вже Росії. Пішла російська музика, наші українські музиканти, які почали з'являтися в нульові, вони мали заходити в Україну через Росію. Потап і Насті, і таке інше. Вони мали їхати в Росію, спочатку там подобатися, а потім через Росію заходити сюди. Тобто нульові – це Україна якось так знов почала відчувати себе не самостійною вільною, а такою молодшою сестричкою, навіть не сестричкою, а такою...
Ну, мені важко сказати. Це навіть не старший брат Росія тоді себе відчувала, а просто така... Менш вартою. Ми відчували. От саме тоді ми почали відчувати максимально цей комплекс меншовартості. Саме в нульових. І нульові так. У нас провис. І по фотоконтенту, і по досягненням якимось там. Тобто нульові дійсно провис. Це точно кажуть, коли ми нещасливі, ми не хочемо фотографуватися, правда? Може. Я думаю, що ми з тобою можемо говорити про цю книгу дуже довго, взагалі про теорію поколінь дуже довго. У нас часу не так багато, але запитань у мене просто неймовірна кількість. Власне, якщо говорити про вирази обличчя, от знаєш, зараз, якщо переглянути Інстаграм фотки, у Фейсбуці фотографії, то вираз обличчя, він якось застиг. Ну, тобто обличчя перестало дуже часто виражати якийсь спектр емоцій. Вони стали всі однаковими, всі чіткими, або ми показуємо одну і ту саму емоцію, один і той самий нахил голови, задля того, щоб селфі зробилося таке, як нам треба, навіть на фотографію. Що ми там робимо ніжку вперед, на півоберта, задля того, щоб і ніжка була довшою, і... худішою. Ось, коли ти переглядала фотографії, які тобі надсилали, чи зачепилася ти за вирази обличчя? Я думаю, може, Гліб тут дасть відповідь. Так, Гліб є людина, яка, власне... Я покоління іксів, ага. Гліб покоління ігреків. І, можливо, от у нього, ось у нього більш такий погляд, я не знаю, сучасний. Ну, і, власне, як людина, яка дуже тісно пов'язана з кіно, де, власне, спектр емоцій має... Дуже я б більше значення. Сказав про фільм, який був зроблений в рамках цього проєкту, і вирази обличчя, якщо порівняти ці три покоління, іксів, ігреків та зетів, то героїня ікс, вона завжди сміється і посміхається. Вона завжди в кінці кожної, можна сказати, репліки чи якоїсь свого спілкування, робить акцент на гумор, акцент на якусь таку позитивну, смішну складову. Оптимісти. Оптиміст, абсолютний, стопроцентний. Бо як же вижити в 90-х? Ігрик, вона серйозна, вона аналітична. Я б не сказав, що закрита, але з дистанцією до себе, з повагою до інших, але з вимогою поваги теж до себе, що теж, в принципі, досить чітко характеризує ігреків. І наша наймолодша героїня Зет, вона, з однієї сторони, абсолютно відкрита, немає якісь табу, бо все, що, на перший погляд, в неї є, вона може спокійно про це розмовляти, вона емпатична, вона вміє розуміти свої і чужі емоції, але з іншого боку розуміє, що є якась прірва, за якою вже абсолютно її світ, в якого вона ніколи нікого не пустить, або якщо пустить, то ну, мають набути на це бути певні причини. І в неї, в принципі, за рахунок цього цей вираз обличчя, про який ми почали, він з однієї сторони такий справжній, а з іншого боку майже цілий час такий сам, саме про те, що ти казала. Ну що ж, я сподіваюся, що до вас потрапить і ця книга в друкованому вигляді. Марта розказала, у який спосіб це може бути. А те, що у вас є сайт українці.xyz, куди ви можете, переглянувши цими вихідними свої фотографії, згадавши той період, ті історії, які за ними, переживши знову флешбеки, які повертають нас у 90-ті, 2000-ті, 10-ті, все ж таки розказати і згадати свою історію. Я дякую за ту колосальну роботу. Я знаю, Марто, скільки це вартувало тобі. Я впевнена, що Гліб теж цим жив. І усі ті, хто був дотичним до того всього, усі ті, хто писали тисячі коментарів зі своїми фотографіями на сторінці Facebook, я вдячна вам, що ви не побоялися дістати з шафи старі фотографії, розкласти їх і більше того показати на широкий загал. Ну і, звісно ж, дуже задоволена тим, що одна з моїх студентських фотографій потрапила до цього своєрідного архіву цифрового. Музей більше твоїх фотографій. Музей більше моїх фотографій, щоб ті, хто через 100 років згадають про Світлану Василенко, могли побачити, якою вона була в 90-х.
Марта Мульфарг, авторка та кураторка проєкту «Українці XYZ», «Звички, смаки, побут радіоведуча», сценаристка, співзасновниця Київської творчої спілки акторів-дикторів. Та Гліб Лук'янець, засновник «Гоголь Фундейшн», українсько-польський кінопродюсер, чиї фільми номіновані багатьма європейськими фестивалями і діджиталізацію і відео, якого ви зможете бачити у цьому проєкті, сьогодні були у мене в гостях. «Київ Інтерактів» з вами щобудня з 13:15. Якщо ви пропускаєте нас в ефірі прямому, ви завжди можете подивитися нас на YouTube. Київ 98FM. Якщо ви хочете подивитися список тих гостей, які були у мене в ефірі, ви завжди можете натиснути на Київ Інтерактив. Почуємося, побачимося. Київ Інтерактив зі Світланою Василенко.